Японія у кожного викликає свої асоціації. Для когось це унікальна культура, традиції і історія. Для когось специфічні технології та анімація. Для когось неонові вогні великих міст або, навпаки, затишок автентичної архітектури. Ну а для когось апетитна місцева їжа. Але в мене Японія в першу чергу завжди асоціювалась з юкі. Цим лагідним словом у їхній мові називається еталонний японський сніг. І в пошуках того самого снігу не все пішло за планом, та я різнобічно відкривав для себе країну сонця, що сходить. З її селами та мегаполісами, столицями світових снігопадів, з дивними горами та лісами, активними вулканами та островом, який колонізували японці, намагались захопити радянці та, зрештою, облюбували австралійці. З її культурними особливостями, дивними смаколиками, а також абсолютно поетичними краєвидами. Ну і щоб воно було плюс-мінус відповідно, назва цього відео теж буде дещо поетичною. На монтажі телепорт до країни моєї мрії можна показати за декілька секунд. Та насправді він зайняв майже 2 доби, декілька потягів, одну ретельну перевірку чохла в аеропорті Варшави, як ніби я віз там зерно, і один 13-годинний переліт. Взагалі, ця подорож сталася завдяки підтримці моїх колег з True English Tea. Та хотілося б пару слів сказати не за їхній запашний чай, а за соціальну відповідальність бренду. Бо, окрім підтримки оцього писка на вашому екрані, вони також активно підтримують Сили оборони України. А також є головним меценатом благодійного фонду «Громадянин», що займається протезуванням поранених бійців. Взагалі, першочерговою метою поїздки до Японії був не сніг, а допомога фонду із висвітленням пробігу наших військових на токійському марафоні, з метою залучення нових коштів на реабілітації та нові протезування. І спойлер, шалість таки вдалася, та про це будемо говорити згодом. За весь цей довжелезний переліт сонце показалося лише один раз, якраз перед сансетішною та згодом приземленням у аеропорті Наріта. Було лише декілька годин сну сумнівної якості, але це, мабуть, і на краще, тому що зараз треба буде знову заснати для того, щоб не сильно страждати від джетлагу. По прибуттю зустріли одразу декілька соціальних особливостей Японщини. Любов до паперових документів і любов до готівки. Мене попередили, що одразу треба поміняти собі єн з запасом, бо особливо у віддалених регіонах вона потрібна майже усюди. Для розрахунку в автобусах, закладах, вендінгових автоматах і магазинах. Так ця нібито супертехнологічна країна подекуди живе у минулому. В аеропорті ми зібралися нашою українсько-європейською групою під керівництвом мого товариша Гіда Таляна. Він, власне, і займався здебільшого сніговою логістикою. І ми одразу стрибнули у заздалегідь заброньований автобус, що відвезе нас у бік гір. Якщо з діджиталізацією тут все поки що туговасто, то з автоматизацією повний порядок. По-перше, водій навіть не пригальмовував перед автоматичними шлагбаумами, а по-друге, коли ми зупинилися у придорожньому кафе на перекусити, то замовлення на рамен в нас приймав не офіціант, а автомат. Причому розрахунок був готівкою, він видавав паперовий талончик, за яким на розливі нас одарювали тим самим духмяним бульйоном із начинками. Про цю їжу японських богів ми ще будемо говорити ґрунтовніше, а поки що на нас чекають ще 3 години в дорозі до регіону Міоко. Ми заїхали до традиційного японського гестхаусу, в якому перше, що кинулося в очі, окрім дивних та трохи застарілих деталей інтер'єру, це кришталева чистота. Перед входом до житлової секції неодмінно треба перевзутися у домашні капці, в які, щоправда, влізти зможе не кожен. Також традиційно для гігієни окремі капці стоять на входах до кожної вбиральні.
І деталь, яка додає усьому цьому родзинки, це те, що посеред усіх цих вінтажних автентичних інтер'єрів встановлений той самий легендарний супертехнологічний унітаз із різними режимами змивання та підігрівом сидіння. Це от прям робить це житло для мене прям максимально японським. Ці девайси називаються вошлети, і вони різного рівня технологічності стояли у кожному житлі, в якому я тут був. Тому, з вашого дозволу, швиденький туалетний техноогляд. У цих турбодевайсів, окрім підігріву сидінь та декількох режимів змивання, воронкою та водоспадом, я не знаю, в чому технологічна різниця, є також беззаперечно дуже крута фіча у вигляді підмивання знизу і спереду, що, мабуть, допомагає японцям економити папір та використовувати його на якісь інші потреби, яких в них, як ми вже зрозуміли, чимало. Та від туалетно-бюрократичних теорій змов перейдемо до нашого номеру. Це традиційна японська кімната із циновкою на підлозі, набірчиком для традиційного чаювання і ось такою штукою. Це дуже дивна електрокеросинова лампа, що дозволяє не змерзнути вночі, бо в Японії майже немає централізованого опалення, і хати дуже зимні. Тому, зокрема, підігрів сидінь в унітазах – це не примха, а реальна необхідність. Могло виникнути питання, а де, власне, ліжка? А ліжка в нас зберігається ось тут. Точніше, не ліжка, а традиційні японські матраци під назвою футони. Вони кидаються прямо на ту саму циновку, до них додається важка ковдра та подушка, набита рисом, і з урахуванням тієї самої керосинки в цьому аскетичному оточенні мало б бути тепло і комфортно. Спати було дуже комфортно, але засинати дуже тяжко. Джетлаг все ж таки дається знаки. Різка зміна часових поясів – то, звісно, річ дуже підступна, але час на адаптацію витрачати не хочеться, тому тягнемо свої трохи підпливші писки на сніданок. Він являє собою базу із рису з рисоварки, невід'ємної частини побуту в кожній японській хаті, і набору страв, які я б навряд вирішив сумістити у одному прийомі їжі десь поза межами країни сонця, що сходить. І усе це в оточенні домашнього напівмузейного інтер'єру, який ніби застиг у проміжку часу між 80-ми роками 19-го та 20-го століття. Вочевидь, відчуття залишилося не ніби поїв у якійсь готельній столовці, а як ніби зайшов до хазяїна в кухню в гості. Наш хост Масахіро-сан – це здебільшого похмурий японець, який не знає англійської і спілкувався з нами через застосунок-перекладач. І через нього, наприклад, розповів нам, що до того, як розлягтися посеред вітальні, цей ведмідь прокрався з гір на їхню територію їсти врожай. І був зустрітий його батьком з рушницею. Але така мовна прогалина та такі суворі реалії життя в цьому регіоні не є перешкодою людяності та емпатії. Перший раз ми побували тут в Міоко в січні 2020 року, зупинилися тут, у Масахіро-сан, і були дуже здивовані, коли після початку повномасштабного вторгнення Масахіро-сан написав нам листа, де питав, чи в нас все окей, чи може він якось допомогти Україні, щоб він зробив маленький донат. Мені здається, що ми були єдиними українцями, яких він колись бачив тут в себе. Японія в цілому надає дуже багато підтримки Україні, і це в історичній перспективі справжній феномен, адже ця доволі ізольована країна ніколи так не залучалася до війни на майже буквально іншому боці планети. І тим паче, що ця залученість дійшла до невеличкого села Сугіносава. Це справжня японська провінція. Поблизу немає великих міст, всі будинки доволі прості і займаються або сільським господарством, або приймають гостей, що приїжджають сюди катати схилами невеличких гірськолижних курортів навколо величного вулкану Міоко.
Ці курорти не є суперпопулярними серед закордонних туристів, і в них тут своя цікава і доволі домашня атмосфера. Поєднання старих та новітніх підйомників, доступ до яких коштує як Буковель у високий сезон. В перерахунку на наші долари, скіпас на день тут коштує $40. Основна аудиторія тут японці, що розсікають у епатажних костюмах та проводять невеликі сноубордичні ярмарки із тестуванням дошок та кріплень, звісно, місцевого виробництва. І потестувати це діло таки є де, звісно, за наявності свіжого пухкого снігу. Ладно, безславно повертаємось на трасу. Рельєф в лісах виглядає дуже апетитно, але снігу не те, що по-японськи багато. Але ми щось будемо пробувати. Ми ж будемо щось пробувати? Ми будемо щось пробувати. А є що попробувати? Кафешок на горі не те, що дуже багато, але там таки є що попробувати. В одному із закладів, наприклад, є робот, що автоматично розливає пиво, але при цьому приймають вони лише готівку. Японія. Єна останніми часами трохи просідає, і тому зараз прямо на гірськолижному курорті за $8 можна купити собі цілу тарілку рису з лососем, якийсь суп і ще якесь бонусне яйце. Це яйце, до речі, є гастроспешіалітетом регіону. Воно готується на геотермальних джерелах, що витікають з-під того самого вулкану. Супер недоварене яйце, яке залітає прямо в цю тарілку рису. І... Було непогано, стало ще краще. Окрім приготування яєць, на Міокшині в ту саму геотермальну воду можна запірнути і самому. І для цього ми після заходу сонця відправляємось до відповідного закладу під назвою Онсен. Це публічна японська лазня, що збудована довкола гарячих джерел, вода з яких охолоджується та переливається у загальні ванни. Цікаво, що традиційно вони не ділилися на чоловічі та жіночі, але з вестернізацією країни наприкінці 19 століття це розділення таки відбулося. Але це все ще невід'ємна частина місцевої культури. В таких закладах діє низка дуже суворих правил. Не галасувати, прикривати татуювання, причому до одного з наших реально докопались за це, і суворо заборонено фільмувати. Сам процес цих японських спа-процедур теж є доволі цікавим. І щоб це показати, повернемось до нашого гестхаусу, адже в ньому теж є свій невеличкий онсен. Отже, спочатку треба повністю вимитись у душі, причому традиційно тут це робиться сидячи із використанням щіток та інших приладів громадського користування. І вже потім, абсолютно чисто, можна заходити у спільну гарячу воду. Конкретно в нашому гестхаусі вода в онсені прикрита, тому що вона набирається раз на вечір, і потім по черзі всі охочі до неї заходять. І чим пізніше вони це роблять, тим холоднішою вона відповідно стає. І от наскільки це долина онсенів, що тут просто до гестхаусу затікає вода з тих самих термічних джерел. На мій погляд, це просто взрив мозку. За свою довгу подорож Японією я відвідав декілька різних онсенів у різних місцях, як у ось таких фантастичних гірських обіймах, так і у великих містах з штучно підігрітою водою. І одне можу сказати напевно, це дуже незвичайний досвід. На наступний день ми зрозуміли, що на курорті ловити немає чого, тож прихопили своє скітурне обладнання із амбіцією прогулятись до вулкану. І поки підйомник тягнутиме нас до точки старту, нагадаю про одну важливу деталь. Для будь-яких закордонних подорожей треба мати при собі туристичне страхування. А найзручнішим способом його оформити онлайн все ще є Hotline Finance. А точніше, як сказали би тут, Хоторайну фінансу.
Як це працює? Ви заходите на сайт, вбиваєте дати вашої подорожі, ваш напрямок, обираєте один з багатьох варіантів страхових компаній, що там представлені, оплачуєте це діло карткою та отримаєте поліс собі на імейл. А також у них нещодавно з'явилася нова послуга із страхування від нещасних випадків. Це працює як підписка, ви платите щомісяця якусь суму і у випадку якоїсь халепи вам компенсують якусь суму. Коротше, як завжди, усі посилання та подробиці разом із моїм промокодом на знижку лежать у описі цього відео. Yes, sir. Все, це було. Все, фіналка. Все, тепер їдемо кататись. Якраз стали. Нині тут дуже спекотно, але дуже красиво. Ліси не схожі ні на що я бачив до того. Місцями градієнт підйому стає просто героїчним. Почуваємось себе справжніми японськими кимось. 400 з гаком метрів набору позаду, і ми вийшли до кратеру вулкану Міоко. Але файно. Так, і тут в нас прям кратерний ферірайд чекає на нас. Є в цьому щось японське. На фоні океан, ми біля вулкану, під нами, сподіваюся, той самий японський сніг, і я підживляюся якимось дивним японським снеком. Це сосиска, яка на запах більше схожа на крабову палицю, що замотана в 3 шари целофану. Не знаю, чому вони так сильно люблять це замотувати в пластик, але такі вже традиції місцеві. До речі, тут пахне сірководородом. І це не через те, що хтось там перелякався на схилі або варить ті самі яєчка, а тому, що цей 2500-метровий красень, знову ж таки, є цілком активним вулканом. Звісно, він вже давно не вивергає полум'яні потоки лави, але з його кратеру місцями потужно пробивається пара, яка, власне, і дає те саме омбре. Якщо хтось відчув запах сірководороду, то це не я. Але файно. Мали амбіції встигнути катнути тут трохи більше, але спуститися до кратера активного, трохи активного вулкана – це вже достатня емоція за день. Цими дивними лісами та гірськими краєвидами навколо просто не могли не милуватись увесь день. У кратері ми не знайшли той самий Юкі, якого шукали, але естетичний момент просто підкорив. Кадр, наприклад, де Толян робив поворот у єдиному клаптику світла на вулканічному схилі, це прям якась готова японська сноубордична гравюра. І до цієї естетики додам від себе невеличку деталь. Файний продакт-плейсментний ковточок.
завершувати знайомство із курортом сансетним спуском порожніми трасами. Це щось, на що ми заслужили сьогодні. Майже скітудор. Від Міоко залишилося враження такого собі японського пилипця. Дійсно, ліси за своєю формою та рельєфом схожі на наш пилипець, і вся така автентична провінційність теж його нагадує. Ну а зараз ми будемо переїжджати до більш сучасного та всесвітньо відомого японського курорту. Ми сказали арігато та сайонара пану Масахіро і вирушили у автобусну подорож до справжньої Мекки японського та й світового сноубордінгу, прогноз який виглядав прям дуже перспективно. We will soon be arriving in Hakuba Valley. Отже, чарівна долина і одноіменне містечко Хакуба є частиною так званих японських Альпів. Так, саме так їх і називають, і японці не відчувають з цього приводу жодної меншовартості, бо Альпи вже давно стали такою загальною назвою для якихось гарних гір. Так от, ці Альпи є однією зі справжніх мек сноубордінгу. Коли тут у 98-му році провели зимову олімпіаду, на ній вперше в історії були змагання зі сноубордінгу. Ну, а також жіночого хокею та керлінгу, якщо хтось питав. Ці гори мальовничі, високі, доходять до 3000 метрів, доволі суворі, та тут щорічно проводиться один із етапів головних змагань з фрірайду – Freeride World Tour. Коротше, все як полагається у Альпах, тільки, знову ж таки, японських. Але, на жаль, ці Альпи показалися нам тільки в день виїзду звідси. Ми їхали на Хакубу під сніговий прогноз, але стався такий невеличкий природній конфуз, коли сніговий прогноз перетворився на дощовий прогноз. Тому зараз трохи кайфуємо у воді і сподіваємось, що він перетвориться на сніговий у наші наступні дні. Ціна на скіпаси тут трішечки вища, ніж у Міоко, десь $50 за день, але і масштаби відповідні. Всього долина витягнулася аж на 7 зон катання, прям як у порідних євроальпійських долинах по типу Шамоні. І виглядають вони доволі цікаво. Наприклад, нижня станція нашої найближчої зони катання Горю нагадує якусь радянську будівлю епохи конструктивізму. А найвідоміша та найбільша зона Хапаоне якраз і була збудована під ту саму Олімпіаду. Але, знову ж таки, за такої погоди із дощу снігу Олімпіаду тут проведеш хіба що з плавання. Ну або обжорства, бо на відміну від нашого села Міоко, де був один магазин і 1,5 ресторани, тут непогана і різноманітна гастросцена. Шашлички з японської яловичини під підйомниками, автентичні варенішні, або, як правильно по-японськи, гьодзішні, стильні сноубордичні кав'ярні, в яких можна посушитись у випадку дощу і взяти щось цікаве на прокат у випадку, відповідно, снігу. І японських ресторанчиків із супом з 7 інгредієнтів та крабів, який треба варити самому. Це називається сукіякі або хот-пот, і це дуже цікава соціальна забавка на компанію. Ну і, звісно, безліч барів на будь-який смак. Але у перший день настрій був хіба що хлюпати місцевою мівіною у готельному лоббі. До речі, щодо нашого готелю. Ми жили у невеличкому затишному лісі у набагато більш європеїзованому маленькому готелі. Тут працює міжнародна команда, яка чудово спілкується англійською, і те, що це саме японський готель, видає декілька деталей. Тут у нас більш звичні європейському оку ліжка і традиційні для Японії мікрономери, в яких 2 сноубордичних чохли зайняли майже увесь простір. Настільки тісно, що нам довелося повиносити з номера крісла, щоб хоч якось втиснутись.
та, відповідно, до номеру за розмірами була і ванна. І тут же я вперше зіштовхнувся із знаменитою проблемою для високих гайдзінів у японських душах. Зазор до стелі, десь приблизно в 1 палець. У підвалі типова японська пральна машина, що працює від, ви вгадали, готівки. І ось ця шафа, яка нагадує ті, що можна зустріти у нас у різних старих квартирах. Але якщо в нас вони частіше за все забиті якоюсь старою радянською макулатурою, то тут полиці заставлені збірниками манги. Аніме та манга в Японії – це не просто субкультура, а дійсно народне захоплення. Про цю тему ми ще будемо говорити. Та поки що повернемось до теми гірської. Під вечір температура впала, і ми вибрались подивитись на нічні змагання з банкет-слалому. Музика, красиві повороти – все як має бути. Взагалі в Японії дуже люблять яскраве, красиве нічне катання. Вони на цьому знаються і освітлюють гору, як то кажуть, на усі гени. Та набагато мальовничіше за нічне катання побачити нарешті правильні опади за вікном. І на честь першого японського снігу, що ми побачили з неба, невеличкий лікбез на тему того, чому він взагалі вважається таким особливим. Отже, холодні вітри з Сибіру проходять над Японським морем і збирають дуже багато вологи, і коли це діло доходить до японських гір, то з цієї вологості випадає чимало сніжульки. І в деяких регіонах це доходить до справжнього абсурду. А середня температура взимку тут не часто падає за межі мінус 5, мінус 10 градусів, що дозволяє юкі залишатись у пухкій легкій кондиції і утворювати той самий особливий джапау. Це термін, що походить від слів Japanese – японський і powder – свіжий сніг. Але, як ви, можливо, чуєте, це зовсім не звучить як той самий японський паудер. Поясню чому. В нас магії не сталося. Після вчорашнього дощу уся підложка замерзла і свіжий сніг падав на кригу. І вони навіть усюди понаписано застережень, що кондиції на горі, м'яко кажучи, не айс. Точніше, айс. Ми, звісно, спробували це катати, але задоволення від того було як від походу до стоматолога. Або від прослуховування анекдоту про стоматологів. Хто знає, той знає. Це от наскільки має бути фіговим катання, щоб ви посеред дня зривали з нього і йшли бігати. Або наскільки ви маєте любити біг. Дмитро, до речі, професійний тренер з бігу. І ми впродовж цієї подорожі час від часу вибігали на спільні тренування. І це з них було найдовшим. Аж 13 кілометрів з метою дістатись однієї з природних пам'яток Хакобщини. Хочеш розповісти усім про те, який я лосяра, хоч і не бігун? Ну, да. На дивовижу. Ноги-то в мене дві. Ну, на відміну від сьогоднішнього снігу, озеро Аокі нас принаймні потішило. Це, можливо, певною мірою такий собі японський дзен-буддізм. Ми отримали поки що японського павдера, зате отримуємо чудову пробіжку. У всьому треба шукати плюси. Але, бляха, як же погано було на горі. Сподіватися на краще, ми у свій завершальний день у японських Альпах відправились на курорт на іншому боці долини, бо за прогнозом там пало найбільше снігу і перепад температур був не настільки критичним.
Зона катання називається Цугайке. Вона серед інших, на яких ми були на Хакубі, найнижча і найбільш така затишно-лісисто-карпатська. Тож ми піднялися на найвищому підйомнику, що був відкритим в той день, і одразу вирушили до лісів. Перетнули червону лінію. Трохи виживання. Ну, поки що це Цугайке, як на мене, найближче до того самого японського лісового катання, яке я собі візуалізував. Звісно, це не найкайфовіша історія, але поки так. Та, виходить, найяскравішим і найбільш японським спогадом з цього дня стало невеличке громадське гаряче джерело для ніг. І навіть попри сумніви щодо гігієнічності цього задуму, адже на відміну від повноцінних онсенів тут нема де вимити ноги, ми без зайвих роздумів після дня катання порозувалися і пірнули туди. І, мабуть, є сенс просто трохи посидіти в цій міні-онсенішній, подумати про щось екзистенційне, про долю, що, мабуть, просто Японія не хоче, щоб я в цей приїзд спробував її легендарний паудер. Та дідька лисого, він просто так від нас ховається. Отже, ми вирушили у свій третій і найбільший переїзд Японією у сподіванні з третьої таки спроби знайти той самий легендарний Джапау, який нам до того моменту лише тільки снився. І щоб потрапити до місця, де він, можливо, від нас ховається, ми повертаємось на точку старту до аеропорту Наріта. Це доволі багато покемонів. Безпечно виглядає. Японія, як ви, можливо, знаєте, це не один острів, а цілий архіпелаг. І ми перелітаємо з найбільшого з них, Хонсю, на другий найбільший – Хоккайдо. Та, забігаючи трохи наперед, з урахуванням усього, що нас на цьому острові чекає, правильнішою транскрипцією, мабуть, буде Кохайдо. Цей острів дуже незвичайне і атмосферне місце. Він славиться морем, це, власне, острів, та найкращими в Японії морепродуктами, а також гірськолижними курортами та найкращим в Японії снігом. До снігу ми повернемось трохи згодом, а поки що декілька слів про міста та історію Хоккайдщини. Довгий час ці землі населяли племена народу Айну, що займалися зрозумілими для острівних племен мисливсько-риболовськими справами. І час від часу торгували та воювали з японськими кланами з основного острову. Але в побоюванні, що Російська імперія першою захопить цю територію, у 19 сторіччі японський шогунат почав активне захоплення і асиміляцію Айну. І остаточно вона завершилась у другій половині 19 сторіччя. Тоді ж і заснували теперішню столицю острова – місто Саппоро. Це типовий мегаполіс, що з нуля будувався за американським зразком, бо на той момент Японія вже взяла курс на вестернізацію, і зараз він має майже 2 мільйони населення. Та після Другої світової війни на цьому острові ледь не почалася девестернізація, коли СРСР почав захоплювати острови Чиширо, які також відомі як Курили.
І у серпні 45-го року у Радянського Союзу взагалі був план по вторгненню до північної частини Хоккайдо. Але, як я зрозумів, американці їм натякнули, що це вже не зовсім їхня сфера інтересів, і їм вже достатньо тих островів, які вони собі захопали. До речі, Хоккайдо – це єдиний регіон Японії, в якому я взагалі бачив якісь дублювання вивісок російською. Сподіваюся, це в якості нагадування про не дуже безпечне географічне розташування. А конкретно цю табличку із закликом звернути увагу на цунамі я підзняв у дуже цікавому портовому містечку під назвою Отару. Якщо б у цьому містечку був свій аеропорт і сюди б літали прямі рейси зі столиці Болгарії, то це був би переліт Софія-Отару. Що б ви не казали, мені подобається цей каламбур. Серед усіх міст, в яких я згодом побував в Японії, Отару, мабуть, найдивніше, бо тут на компактній території от прям все поспіль. Місцями традиційно японське, місцями огидно панеличне, місцями ніби якесь курортно-американське. Головні ж пам'ятки міста – це, по-перше, канал, що йде вздовж порту, і яким за гарної погоди катають гондольєри, мов ми в якійсь японській Венеції. А по-друге, головна торговельна вулиця. До того, як Саппоро зробили столицю цього острову, саме Отару був його головним економічним центром, власне, через наявність тут порту. Сьогодні ж це просто доволі дивне місто із дуже різноманітною архітектурою і безліччю туристів, які приїжджають сюди цю саму архітектуру роздивлятись і, звісно ж, їсти місцеві морепродукти. Тут на головній туристичній вулиці безліч різних ресторанів з морепродуктами, магазинів, на яких дуже апетитно виставлені головні морепродуктні пам'ятки цього острову. Це сніговий краб та гребінець. Вочевидь, ці штуки якнайкраще смакують, якщо їх якось приправити та добряче загрилювати. Але, як ми вже знаходимось у безпосередній близькості до моря, ми вирішили зайти до одного з місцевих закладів і скуштувати ці смаколики у їхньому, так би мовити, первинному сирому вигляді. І почнемо з м'яса того самого краба. Воно як крабова паличка, вибачте за такий каламбур, але з менш штучним присмаком. Тобто смак легенький, ніжний, час гребінця. Гребінець взагалі дуже-дуже дивний, слизький, мало смаку. Я приблизно так би собі уявляв медузу на смак. Не супер вражений. А от портом, до якого історично в Отару підвозять ці смаколики, я насправді вражений, бо він, як і саме місто, дуже атмосферний. Зі старими цегляними складами, де раніше зберігали оселедця, а зараз переробили під усілякі паби. І більш сучасними та вже іржавими будівлями. Ну і, звісно, бурхливими хвилями, що розбиваються об волнорізи. І загалом ось цей краєвид, мабуть, якнайкраще характеризує Хоккайдо в цілому. Але доста моря, повертаємось до теми снігу. Свій тиждень на Хоккайдо ми провели у одній зі сніжних столиць світу під назвою Нісеко. Якщо Міоко я порівнював з Пилипцем, а Хакобу з Шамоні, то до цього місця я порівнянь підібрати не можу. Як і в Отару, тут свій особливий шарм та атмосфера. Це містечко в оточенні декількох курортів, в якому щорічно падуть одні з найщедріших снігових опадів у світі. І воно забудовано переважно готелями та лоджами, в які приїжджають усі охочі стати свідками цих снігопадів. Ну і заодно стати свідками вулкану Йотей. Це головна місцева краєвидна візитівка. В Японії всі знають найвідомішу та найлегендарнішу гору Фудзі. А Йотей – це така собі «в нас є Фудзі вдома» по-хоккайдськи. Вона вдвічі нижча, але, як ми знаємо, розмір не головне, особливо коли мова йдеться про краєвиди. Наприклад, ось такий абсолютно епічний та гіпнотичний ракурс на Йотеї можна побачити, мандруючи дорогами Хоккайдщини.
Ні, тільки не повертати. Ну, з усією впевненістю можу заявити, що це одна з найгарніших ділянок доріг, якою мені доводилося їздити. Ну і, звісно, на правах найвищої гори в околицях Йотей іноді любить сховатись у хмарах. До речі, цей краєвид з вікна нашого житла у Нісеко. Якщо в 19 сторіччі ці землі жорстко колонізували японці, то у сторіччі 21-му Нісеко м'яко почали колонізувати австралійці, для яких це чи не найближча опція отримати першокласне катання. Власне, газда цього дуже атмосферного лоджу, в якому ми зупинялись, харизматичний та дружній австралієць Чет, з яким ми познайомимось трохи пізніше, а поки що всідаємось до його старого іржавого бусіка, бо він у наш перший день викликався підкинути до своєї улюбленої зони катання Ханазоно. Допоміг нам з усім розібратись, пояснив, куди краще стартувати за тим, що ми тут шукаємо, і підказав, на чому тут можна зекономити. Бо справа в тому, що нині це місце популярне не тільки серед мисливців за снігопадами, а і серед, так би мовити, люксового сегменту. Тому місце трохи б'є по кишені. Скіпаси в Нісеко найдорожчі з усіх, що я бачив в Японії. Тут вони реально порівняні із альпійськими цінами. Але тут є дуже цікава фішка, особливо для тих, хто планує кататись переважно поза трасами, це так звані годинні скіпаси. Ми зараз взяли собі в онлайні скіпаси на 10 годин, і вони будуть зніматися ці години тільки коли ми будемо користуватись підйомником. А з урахуванням того, що кататись плануємо десь не прямо в межах курорту, то цього може вистачити на декілька днів. Снігопад був 2 дні тому, і за ці 2 дні все, що попід підйомниками, розкатали просто вщент. Але добре, що тут просторів вистачає для всіх, хто навіть трохи запізнився. Але там є нюанс. Нюанс, власне, це кількість охочих туди потрапити і, відповідно, черги. Головна з яких стоїть до найвищого місцевого підйомника. Причина цієї черги полягає в тому, що підйомник тут одномісний, такий, який можна побачити в якомусь музеї, ну або десь у Славського. Але мушу визначити, що це одна з найгарніших черг, в яких мені доводилося стояти. А ще унікальність цього курорту в тому, що на підйомнику працює Хаяо Міядзакі. Цей підйомник вони тут між собою називають піца-бокс або коробка з-під піци, тому що це фактично одне квадратне сидіння без жодних страхувань, без спинки, без перегородок. Просто сидиш собі, кайфуєш від вигляду вулкану і якщо впадеш, то летіти вниз не дуже багато. Це, мабуть, плюс. Та найцікавіше починається після сходження з цього піца-боксу. Катання поза межами зони курорту у Нісеко – це по-японськи дуже врегульований процес із купою правил. Доступ до найфайніших спотів з нетронутим снігом відбувається через спеціальні грати або гейти, які відкриваються та закриваються виключно лавинною службою курорту. А також кожен день тут вивішують детальний текстовий звіт про снігову ситуацію та куди вартує чи взагалі не вартує їхати. Це все вигадав місцевий гірськолижний ентузіаст і досвідчений альпініст Акіо Шин'я, коли в кінці 90-х ці тоді ще незарегульовані схили почали набирати популярність серед туристів і почали з'являтись перші жертви. Тож пан Шин'я запропонував схему маркування територій і доволі суворі правила із великими штрафами за їхні порушення. І він досі залучений до цього процесу і є такою живою місцевою легендою. На його честь навіть названий окремий фрірайд-маршрут. І з роками людей тут ставало все більше, але, зокрема, завдяки цим суворим правилам, інцидентів ставало все менше і менше. І ось ця довжелезна хресна хода із захеканих людей з лижами та сноубордами від гейтів до вершини є одним із таких символів фрірайду в Нісеко. Займається пішохідна ініціація десь хвилин 15-20, і тим, хто таки не полінується, схили гори Аннупурі, до якої, власне, і протоптана ця стежка, можуть подарувати те, що вони так довго шукали. Ось де він ховався! Японський сніжочок!
Я спеціально мовчу, тому що звуків ніяких і немає, власне. Просто невагомий, прекрасний, пухкий сніг. Цей сніг настільки тендітний, що ним приємно навіть отак от в траверсі просто їхати з однією встібнутою ногою. І після отих фантастичних спусків вся тусовка ентузіастів пухкого снігу шурує знову пішки в бік курорту. Ну, що, як то кажуть, любиш катати Хоккайдо, люби і пішки шурувайдо. Та усі ці пішохідні вигрібання таки займають трохи часу, і якщо катати цю снігову скарбничку не на курорті з підйомника, то за день можна встигнути зробити лише декілька спусків, адже гейти на вершину працюють не те, щоб цілодобово. І о перші 30 дня уся ця беккантрійна історія зачиняється до наступного дня. Це трохи прикро, тому що там можна було б ще катати і катати, але і патрулю теж додому треба, а не витягувати когось, хто там вирішив десь заблукати. Комусь ці схили на перший погляд можуть здатися просто пологими та безпечними. Але, по-перше, тут таки є де зійти лавинам, а по-друге, цей самий особливий сніг може бути справжньою пасткою. My second time here, I wasn't sure about the rules, I didn't follow the rules, and on a very snowy day, we had maybe 1.5 meters in 24 hours. And I was like, oh, how good is this? So I ducked the rope and I went where you shouldn't go because the gate was closed. All right. And out I go with a friend and we end up on a flat section and we can't get out. We knew where to go. We could even hear the lifts because the wind is blowing. But we are in this deep of snow, trying for 5 hours to get out. We're moving about maybe 50-100 meters every hour. Зрештою, Чеда та його товариша знайшов та витягнув місцевий рятувальний патруль, вліпив їм пару тисяч доларів штрафу за порушення і відпустив продовжувати кайфувати далі. Власне, Чед, як і багато хто з австралійців, приїхав сюди вперше з гірськолижним туром і проникся настільки, що коли прочув про можливість купити цей лодж, не маючи змоги його нормально оглянути і грошей на руках, вирішив піти ва-банк. So basically, you mortgaged your house in Australia to buy a lodge that you have never seen. Exactly. This passion was here, and because I stood in the street and I looked up and I saw Yoti and I saw the snow and I saw the happiness and I saw everything that I wanted, and it was all here. And so from the heart, I leapt forward, and the best decision I've ever made, ever. Чед дуже щиро горить як цим снігом, так і цим місцем. І проводить тут усю зиму, попередньо домовившись із родиною, яка віддає перевагу австралійському клімату, і сам особисто займається прийомом гостей і допомагає готувати на всіх такі типові австралійські калорійні сніданки. Як і всюди в Нісеко, гостей тут чимало. Тому все було розброньовано на місяці вперед, і для того, щоб мати можливість втиснутися до цього японсько-австралійського двіжу, ми усім гуртом жили у одній кімнаті, до якої закинули декілька додаткових матраців, щоб, власне, було де розташуватись. За майже тиждень знаходження 8 чоловіків в одній кімнаті розвели такий бардак, що навіть панянка відвернулася і бачити цього не бажає. Is there any other place that you like to ski in as much as you do in Niseko? No, and these days, there was a time where I skied Australia, New Zealand, South America. Each year I used to ski 150 days per year. Now I don't ski anywhere else. Ну а вечорами Чед перевтілюється у бармена, і вітальня стає таким собі великим соціальним клубом, основною темою для розмов в якому є гори та прогноз погоди. Тому вибиратись, як то кажуть, у місто сенсу особливо не було, а в Нісеко таки є куди сходити і що поїсти. Наприклад, особливий хоккайдський сорт рамену або особливий хоккайдський суп карі, за якими, щоправда, іноді теж доводиться відстояти чергу, бо це дуже туристичне місце. Це, мабуть, його головний недолік.
Чет просто якась золота людина знову везе нас на машині до точки нашого старту. Сьогодні видимість трохи погіршилася, здійнявся вітер і з метою безпеки гейт до найвищої зони вони перекрили. Тому у нас скітур і спроба щось знайти у зоні лісу. По цьому снігу приємно не тільки спускатись, а й ходити. Бо він такий, мов піна для гоління. Легенький і майже невагомий. Пересуватись цією піною для гоління доволі непросто, і ми за декілька годин відгребли в бік від курортів, і на обрії замайоріла ціль нашої сьогоднішньої прогулянки – гора Іованапурі. І ми одразу почали будувати амбітні плани щодо неї. Можна стартанути зліва, Riders Left, тобто справа для нас зараз. Там є така трикутна скалка, можна дропнути чи об'їхати, виїхати на чисте поле, потім брати ще трошечки лівіше і заїжджаємо в такий невеличкий кулуар в лісі проміж дерев. Робимо 3 дуги і це буде просто як в кіно про Японію. Let's do this. Звучить як якась просто фрірайдерна фантазія. І ми її будемо намагатись втілювати в життя. Підйом був вельми складним, адже тепер цією піною для гоління треба було шурувати під дуже потужним градієнтом. Та гора така подумала і вирішила, а давайте ще ускладнимо. За законами японської подлості, як тільки ми підійшли до вершини, це затягнуло під 3 чорти. Тож ми прямо на схилі усіма наявними змерзлими руками намагалися зібрати докупи свої дошки, і я лаявся так, що та японська гора, мабуть, такого ніколи не чула, і потім ходили у пошуках зручної точки старту, щоб спробувати таки втілити у життя усі ці фрірайдерні фантазії. Їхали? Давай, я другий. Йоу! Чапаудер! Бляха! Ти шо? Я теж до речі думав. Потопити і потім. Це було дуже холодно, але як же це було класно. Але не весь час. Толян досі мені не може пробачити, як я там психував наверху. В один із тепліших, ясніших та спокійніших днів ми вирішили ще раз прогулятись на Іованапурі, щоб в тому числі допобачити недопобачені краєвиди. Що краєвиди з цієї гори, що лінії, які ми в той день з неї намалювали, були неймовірно видовищними, але до пам'яті все ж більше запав той самий перший день знайомства з цією горою.
день, в якому ми змерзли як цуцики, зробили лише один, але дуже фантастичний спуск і смертельно втомлені поверталися вже за густих японських сутінок. Ніде такого більше не бачив. Стоять компресори, якими можна поздувати собі кригу та сніг з дошки. Японія! Цей дивний день закінчується новим снігопадом, і якщо воно продовжитиме так валити, то нічого не поробиш. Завтра доведеться все це знову катати. Ніби тон такий, що скаржуся на щось. Filming все. За ніч таки щось сипало, і це тепер виглядає ніби той самий день, за яким люди прилітають до Хоккайдо. Дійсно, той самий день. В такі дні черга ще до відкриття підйомників – річ неприємна, але доволі традиційна, тому що всі хочуть отримати свої свіжі японські смаколики. Звісно, окрім нас, на цю зефірну фабрику напала ще ціла купа людей і дуже швидко її розхитала. Але тут стільки опадів, що їх до кінця дня вистачає на всіх. Виглядає як те саме легендарне японське катання. Та суцільний японський меджик почався ввечері, коли сніговий шторм підсилився, людей стало менше, увімкнули світло на курорті, і ми були одними з перших, хто помітив, що відкрився один із закритих до того гейтів, і ліс, що за ним ховався, на декілька годин став нашим особистим ігровим майданчиком. Це просто щось неймовірне. Я такого ще не бачив. Все світиться, світиться цей ліс і купа свіжого, справжнього японського юкі. Вау! Ну було непогано. Відбивай, що є! Бам! Що?
Ми весь вечір без упину розкатували це добро по колу, аж поки не вимкнули підйомники і майже синхронно з тим не вимкнувся сніг. І повернення додому палаючими лісами на території курорту було, мабуть, чи не ідеальним завершенням, чи не ідеального вечора, який я точно запам'ятаю надовго. О май гад! Ну і в якості висновків щодо цього фантастичного місця можу лише перефразувати одну немаловідому пісню. «Ой, Нісеко, чарівне моє Нісеко, що ж ти так від нас далеко?» Цей регіон на Хоккайдщині дійсно мене супер вразив, як своєю атмосферою, так і снігами і природою. І я розумію людей, які сюди повертаються з року в рік або навіть переїжджають. І сам сподіваюся одного дня знову сюди завітати. Здавалося б, ці схили нижчі і здебільшого пологіші за наші Карпати. Але тут є щось особливе, що прям причарувало мене. Ці меланхолійні північні краєвиди, ці хвилясті дерева, ну і так, цей неймовірний сніг. Я вже, мабуть, набрид вам згадувати його за це відео, але маємо вже, що маємо. І мені здається доволі поетичним, що японською, в залежності від написання іерогліфа, юкі значить сніг або щастя. І я тішуся, що в цій пригоді вдалося знайти трохи того самого юкі і у цих пошуках знайти ще багато чого. Така вже виходить традиція кожну нашу гірську локацію в Японії закінчувати онсеном. Це одне з таких природних джерел, що витікають з надрів Хоккайдщини, але купатися в ньому абсолютно точно не можна, тому що воно дуже і дуже гаряче. Але воно, в свою чергу, затікає до ось цього закладу, де охолоджується, і там купатись, відповідно, можна. Тому зараз гарнесенько відпаримось там після цього чудового дня, і вже скоро будемо вирушати до Токіо. І сподіваюсь, мені вдалося трохи вас відволікти, передати хоча б частину атмосфери цієї пригоди і свою радість від знайомства з цією країною. Хотів би подякувати всім, хто підтримує мій канал та створення мого контенту. Це і спонсори на базі від Моно, на Патреоні та на спонсорстві самого Ютубу, і бренди та рекламодавці, які повертаються зі мною співпрацювати. Окрема вдячність IT-компанії Altexoft, в якій я колись раніше працював, а зараз вони час від часу підтримують ось такі мої контентофільмувальні проєкти. А також вони, звісно, як порядні підприємці, на постійній основі підтримують ЗСУ. В них постійно діє їхня ініціатива під назвою «Не з неба», в рамках якої вони збирають на дрони. Долучитися ви можете за посиланням у описі відео, і там же поруч подивитися їхні вакансії, якщо ви, звісно, IT-фахівець, бо вони продовжують наймати. Ну а я зараз, як ви вже зрозуміли, вже у Токіо і збираюсь продовжувати знімати контент про цю неймовірну країну. І ось що на вас чекає далі. Я ще сам не знаю, що там чекає. Тут на монтажі вставлю невеличкий анонс із того, що зніму потім. Ох, шановні, про свої враження від Японії я можу розповідати дуже і дуже довго.
про те, чим Токіо урбаністично і культурно відрізняється від інших мегаполісів світу і чим японці відрізняються від нас, але при цьому, що нас із ними споріднює. Поговоримо про найгарніший марафон і найпунктуальнішу залізницю. Цією самою залізницею проїдемося іншими чарівними містами, в яких тисячоліттями зберігається історія, і містами, які майже з нуля перебудовувались менше століття тому. Заночуємо у справжньому буддийському храмі і знов підемо у японські гори, але вже без пошуків Джапаудера. Ну і само собою поговоримо про їжу, її буде теж чимало. Тож так, на вас чекає ще не одна відеопоробка про цей фантастичний край. Тож, як завжди, не забувайте підписуватись, щоб все це діло не пропустити, натискати усілякі ютубні клавіші. Як завжди, арігато казаймас за те, що подивилися це відео, і, відповідно, побачимось з вами у наступному. Ті, хто слідкує за мною в інстаграмі, знає, що коли я повернувся додому, то виявив, що частина файлів з цієї подорожі просто зникла. Але, на щастя, того, що залишилось, вистачило, щоб розповісти цю історію.